Дорогі мої друзі, я дуже радий повернутися в Україну і презентувати мої нові твори і вже відомі композиції. Я щасливий, що моя нова робота, це цілий фортепіаний концерт, уперше у світі прозвучить саме в Україні. І саме свято Пасхи. Мені здається, що Італія та Україна дуже близькі за своєю музичною природою. Українці і італійці – дуже романтичні і музичні народи. Всі твори я виконую з оркестром під керівництвом маестро Сергія Лихоманенка. Всіх чекаю в Київському планетарії на мій сольний концерт. Думками з вами, ваш композитор і піаніст Габріеле Денаро.